Повертаємося в студію, де сьогодні у нас гість – це Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». І з ним будемо говорити про останні міжнародні події, зокрема і позиції лідерів країн Африки. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Отже, візит лідерів африканських країн через майже півтора року після повномасштабного вторгнення. На його початку досить нейтральні висловлювання і продовження активної співпраці з Росією. Зустріч та переговори про поглиблення дипломатичних зв'язків. Що зараз змінилося? Чому африканські лідери усе ж завітали в Київ? Чому зараз? Ну і як на сьогодні виглядає дипломатичний розклад, скажімо так, Африка РФ і Африка Україна, на ваш погляд? Ну, треба розуміти, що Російська Федерація давно і плідно працювала якраз таки з державами африканського континенту. Зокрема, серед представників держав необхідно виділити Єгипет і виділити Південно-Африканську Республіку. З Південно-Африканською Республікою Російська Федерація давно вибудовувала історію БРІКСу як альтернатива західному впливу, фінансовим інституціям і так далі, і так далі. Там великі сподівання. Кожні 5 років вони розповідали, що буде така валюта, яка виб'є долари там з глобальної економіки і так далі. Але ви бачите, що ця вся історія ніяк не похитнула західний вплив, як би цим державам не хотілося. Тому комунікація в них давня, плідна. Україна якраз таки після посилення своєї суб'єктності після 24 лютого 2022 року почала теж більш масштабно заходити в Африку, більш масштабно заходити в Латинську Америку, і українська дипломатія почала з того часу, отримала, вірніше, можливості більш активно працювати з цими державами. Тому що, як це не дивно для багатьох цих держав, Україна – це глобальний гравець, особливо в питаннях продовольства. І якраз таки ви бачили, що президент Єгипту піднімав питання про продовольчу безпеку. З цього ми можемо зробити наступний висновок. Мирний план – це проба якраз таки поговорити про бажання Російської Федерації. І це, знаєте, медіаторська функція, рашистам щось передати для України, тому що є чинний указ президента України про те, що з Путіним ніякі перемовини неможливі. Цей указ, він є підписаний президентом, він діє. І ви ж бачите, що, як президент сказав, за його каденції було більше 80 раундів перемовин з рашистами, і все закінчилось 24 лютого другою фазою широкомасштабного вторгнення в Україну. Тому це одна сторона, а інша сторона якраз таки інтересів африканських держав, це якраз таки вони піклуються про свої власні продовольчі питання і намагаються посилити свій політичний вплив у своїх регіонах, враховуючи те, що нібито вони можуть вирішити якось питання продовольче, вони там всередині континенту можуть нав'язувати свій вплив тим державам, які якраз таки цього потребують. Тому цей глобальний вплив України, він виявився реальним, і зрозуміло, що вони не можуть в односторонньому порядку, враховуючи і посилення суб'єктності України, без України щось обговорювати і про щось домовлятись. Але, ну, якби порада така дуже елементарна, хоча б розпочати називати речі своїми іменами, а не приїжджати до нас, коли ми всі з вами під обстрілами, і цинічно розповідати там про якусь кризу і про можливість домовитись і так далі. Тобто, зрозуміло, що з ким погоджувались ось ці наративи. Я не кажу, що там, умовно кажучи, служба зовнішньої розвідки рашистів сиділа і прям тези писала. Ну, але, слухайте, те, що вони використали наративи, це очевидно. Але насправді виключити таку можливість, ну, неможливо. Ні, ми не знаємо, так? Це квантова невизначеність, знаєте, або так, або ні. І ще був такий суб'єктивний інтерес, це те, що ПАР, Південно-Африканська Республіка, дуже переймається якраз таки ордером на арешт, який виданий Міжнародним кримінальним судом проти Путіна. І це питання вони теж піднімали. Тобто, ну, виходить, знаєте як, вони приїхали до нас говорити за великим рахунком про свої інтереси і рашистські. Добре, якщо ви такі великі дипломати, а де інтереси України тоді? Ну, це вже, на жаль, риторичне питання. І це вже не вперше, коли так звані міжнародні посередники починають там якусь там диктувати чи пропонувати якісь там умови, і в жодному разі не приймають до уваги інтереси України. І, знаєте, було б гарно наступного разу їх не в Бучу возити, а на передову, на першу лінію, де наші хлопці боронять нашу державу і протистоять ворогу. Ось тоді цікаво було подивитися, що вони сказали, бо скільки вибухів вони нарахували на нашій рідній землі.
Ну так 6 ракет летіло на Київ, а прес-секретар сказав, що він нічого не чув. Ну, значить, треба, щоб почув тоді. Треба вести на передову. За всією повагою. Треба вести на передову, і нехай вони чують кожен виступ, який на йде передову, по а потім шпиталь поблизу передової, де б вони абсолютно побачили, вірно, що ну реально робить та зброя, блін. Тому вони дипломатично провалили свою місію, так, фактично не розпочавши. І ще був, знаєте, такий дипломатичний момент. Він глядачам, ну знаєте, великої ролі не грає, але в дипломатії це дуже важливий сигнал. Тобто це така мова дипломатії. Візит розпочався, умовно кажучи, вони там півтори години там працювали згідно протоколу і так далі. І пан Єрмак опублікував пост про те, що мирний план Зеленського є безальтернативним. Тобто вони навіть не встигли запропонувати щось. Україна відразу дала розуміння, що хлопці, можете їхати з цим мирним планом туди, куди ви планували. Ну, а дивіться, якщо говорити про президент же ж Південноафриканської республіки Рамафоса, він назвав 10 основних, якби, складових позицій країн Африканського Союзу щодо... Ну, і тут ви бачили, так, і там медіатори уважно слухали Україну та Росію, необхідно досягти миру дипломатичним шляхом. Ну, в принципі, ну, ніхто, якби, не суперечить, ну, можна цього зробити, так? Питання, на яких умовах, правда? І за яких обставин стартових. Необхідно здійснити деескалацію конфлікту. Якби ми самі того не знали. Ну, що це означає, ці 10 пунктів? Як ви вважаєте? Ну, ні про що. Взяли загальні принципи статуту ООН. Ми тебе переписали. За все хороше проти так, всього поганого. Так, абсолютно вірно. Але давайте по суті розбирати. Питання перше. Який вплив має ПАР на Російську Федерацію? Як вони, як медіатори, можуть вплинути на те, що завтра рашисти виведуть свої війська або хоча абсолютно б перестануть стріляти? Абсолютно. Які в них інструментарії? Тобто, про що ми говоримо? Що вони, санкції ввели проти рашистів, або алмазний бізнес почали перекривати, там потоки, які існують між цими державами фінансові і так далі. Ну, тобто, багато запитань. І давайте завжди говорити аналогіями, тому що порівняння завжди добре заходить телеглядачам. Китай не зміг переконати рашистів. Тобто, китайський мирний план закінчився в день від'їзду Сі Цзіньпіня з Москви, коли він відлітав, і через годину офіційні представники рашистської терористичної держави заявили про те, що вони передають Білорусі якраз таки тактично ядерне озброєння. А я нагадаю, що один з пунктів китайського мирного плану була деескалація, зокрема, в питаннях ядерної безпеки. Тобто, повне дотримання режиму ядерного нерозповсюдження. Так, вибачте мене, в 90-х Білорусь перестала бути ядерною державою. Тому, якщо вони дають ядерну зброю білорусам, нехай нам теж дають ядерну зброю тоді. Абсолютно. Тобто, навіть ми не розпочали говорити, а вже мирний план можна було виконати. Так це Китай, який має 100 мільярдів товарообіту з Російською Федерацією. А як Південно-Африканська Республіка або Єгипет вплинуть на Путіна, щоб він реально почав реальні перемовини, а не перемовини за для того, щоб розпочати ще одну фазу війни проти нашої держави. Тому це все, знаєте, хлопці відпрацювали роль, отримали від президента дипломатичне ні. Це він дуже м'яко, до речі, на прес-конференції говорив з ними, тому що вони реально допускали, ну знаєте, дуже некоректні політичні речі. Тобто вони приїхали говорити про продовольчу безпеку, а що наші громадяни не під обстрілами? Ну, ви не хочете говорити про життя українських громадян, про українських дітей. Тобто, ви за зерном лише Абсолютно. Сюди приїхали. Дітей викрадених Росією. Покажіть про повагу до цієї держави, Абсолютно. І потім можна буде про щось говорити. Принаймні, повагу в тому, що ви розбираєтеся в ситуації, в яку ви потрапили. Вони показали абсолютне дилітантство, приїхали суто виконати роль. І, ну, знаєте, давайте ще один факт наведемо. Назвіть мені хоча б один великий конфлікт або велику війну, яку вирішила африканська держава. Ну, їм порахувати, скільки в Африці збройних конфліктів наразі, або громадянських війн, ну, при всій повазі. Тобто при всій повазі до всіх націй, до всіх держав, але почніть поважати Україну, і потім Україна почне поважати вас. Все дуже просто. В контексті продовження продовольчої безпеки, так, як можуть складатися взагалі відносини України, ну і, скажімо, Південно-Африканської Республіки або Африканського Союзу? Ну, треба розуміти, що Південно-Африканська Республіка заточена більше під Рашистську Федерацію. Ви розумієте, те, що рашисти вибудовували роками, це і спецслужби, і бізнес-участь,
якраз таки в тих державах, де вони мали відповідний інтерес, і вибивати це, знаєте, там за рік, за два дуже важко. Тому діалог, правильно президент сказав, що діалог має бути, тобто треба, щоб вони почали дивитись на ситуацію нашими очима, а не тими очима, що вони нічого не бачать. Але цей діалог, він буде довгим абсолютно з природньої точки зору, тому що там рашистські гроші, рашистський вплив, взаємопов'язаність певна, історія з БРІКСом і так далі, і так далі. Тому позиція України сьогодні абсолютно чітка. Враховуйте наші інтереси, і потім ми готові з вами всерйоз говорити. А коли ви говорите лише там про зерно з нами і нехтуєте всіми проблемами, які є в нашої держави, то ви відправляєтесь вслід за російським кораблем. Ну і дуже коротко, наскільки важлива роль Африканського Союзу, взагалі дипломатичних стосунків нормальних з Африканським Союзом, з Південно-Африканською Республікою в рамках налагодження стосунків з глобальним півднем взагалі? Зараз про це говорять. Дивіться, в середньостроковій перспективі однозначно це треба робити. Вибивати рашистів, користуватись ізоляціонізмом, в який потрапили рашисти. Тому що ще один сенс візиту цих африканських держав. Санкційний тиск на рашистську економіку, так, на рашистські підприємства. Він настільки великий, що навіть африканські держави при всьому бажанні, вони бояться самі не потрапити під санкції, тому що там економічні проблеми, контракти можуть згоріти і так далі. Тобто це великий дискомфорт навіть для лояльних до Російської Федерації держав. Тому вони і розуміють, що якраз таки це є проблемою, а ми якраз, як Україна, в середньостроковій перспективі, можемо використовувати цей ізоляціонізм, заміщаючи якраз таки нашою економікою ті потреби, які раніше вони реалізовували за рахунок Російської Федерації. Ну, а ми зараз просунемося до наступного блоку нашої розмови, але спочатку все ж таки сюжет. Таємний план оборони, збільшення військових можливостей та новий формат співпраці з Україною. У Брюсселі завершилася дводенна зустріч міністрів оборони з країн, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. Для України партнери підготували особливі рішення, які саме, дивіться далі. Акцент на розширення та оборону. Востаннє перед великим самітом НАТО міністри оборони зібрались у Брюсселі звірити годинники. Україна вже наблизилася до Альянсу і тепер потребує практичних кроків для приєднання, заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. Він оголосив про утворення нового формату співпраці з Україною. Ми працюємо над створенням нової ради Україна-НАТО, де Україна буде на рівні з союзниками з Альянсу, консультуватиметься та вирішуватиме питання безпеки, що становлять взаємний інтерес. Наша мета – провести перше засідання нової ради у Вільнюсі з українським президентом Володимиром Зеленським. Двері НАТО відкриті, Україна стане членом Альянсу, це рішення союзників і України. Росія не має права вето. Шлях України до НАТО може бути коротшим, ніж у більшості інших кандидатів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус частково підтвердив інформацію, що раніше циркулювала в медіа. Начебто США готові дозволити Україні відмовитися від формальної процедури вступу до Альянсу. З'являється все більше ознак того, що партнери зможуть погодитися з цим. Зараз ми повинні зосередитися на тому, щоб Україна змогла виграти цю війну і витіснити російські війська з країни. Для цього потрібна будь-яка можлива військова підтримка. І це зараз у центрі уваги. Союзники працюють над формуванням багаторічного пакету фінансової підтримки Україні. Це підвищить її оборонні можливості, допоможе провести реформу в безпековому секторі та перейти на стандарти НАТО. Ми не знаємо, коли ця війна закінчиться, але коли це станеться, потрібно створити структуру, яка гарантуватиме майбутню безпеку України і переконатися, що історія не повториться. Щоб історія не повторилася, Альянс нарощує і власні оборонні можливості, а це потребує коштів. Єнс Столтенберг очікує, що кожна країна у складі Альянсу візьме на себе зобов'язання інвестувати в оборону мінімум 2% ВВП. Також із часів закінчення холодної війни у НАТО почали працювати над масштабним планом колективної оборони, як реагувати у разі нападу Росії на сам Альянс. Раніше такої потреби не було, але все змінила війна, розв'язана в Україні.
НАТО матиме понад 300 тисяч війська у стані високої готовності, а також значний морський та повітряний потенціали, щоб захищати кожен дюйм території союзників від будь-якої загрози. За даними новинної агенції Reuters, у Брюсселі міністрам не вдалося узгодити цей план реагування через позицію Туреччини. Анкара висловила незгоду з певними географічними формулюваннями в ньому, зокрема відносно Кіпру. Узгодити документ члени Альянсу можуть або до, або безпосередньо на саміті НАТО, що відбудеться в липні у Вільнюсі. Також через позицію Туреччини затягується процес приєднання Швеції до Альянсу, але робота у цьому напрямі триває. На зустрічі у Брюсселі Туреччину представляє новий міністр оборони Ясар Гюлер. З ним особисто коротко поспілкувався голова Пентагону Ллойд Остін і вкотре закликав Анкару схвалити вступ Швеції до НАТО. Нагадаю, Туреччина невдоволена позицією Стокгольму, який прихистив активістів робітничої партії Курдистану. Цю організацію Анкара вважає терористичною. Чи вдалося подолати розбіжності, дізнаємося менш як за місяць у Вільнюсі. Ірина Іванова, Євген Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І ми повертаємося до студії, де продовжуємо розмову з Антоном Кучухідзе, політологом, міжнародником, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, Рада замість комісії – це новий формат співпраці України і НАТО. Він в процесі підготовки. А які сподівання і наскільки це підтримує наші позиції? Ну, давайте аналізувати поетапно. Зрозуміло, що це підвищення статусу, і комісія не передбачала, наприклад, повноцінної участі в роботі по всьому Альянсу і по всім напрямкам безпекових питань і політичних, які має передбачити якраз таки Рада Україна-НАТО. Тобто з формальної, з політичної точки зору, з точки зору розширення політичних та військових можливостей, це крок вперед. Але є принципова позиція України. Вона виражена, знову ж таки, президентом Зеленським. Він сказав, що хоче Україна почути конкретні гарантії безпеки у Вільнюсі, і головною гарантією безпеки для України стане повноцінне членство України в НАТО. І друга позиція міністра закордонних справ України пана Кулеби, і він дуже красиво сказав, як справжній дипломат, про те, що Рада без членства – це як танк без пушки. Ось якби в якій ситуації ми знаходимось, тобто дуже добре, що є прогрес. Дуже добре, що в Альянсі це питання не блокується. Це говорить про певну консолідацію якраз таки думок, політичних позицій і так далі. Але у України більш амбітна ціль. Треба розуміти, що і Рада розширить і фінансові можливості якраз таки щодо фінансування з боку НАТО різноманітних військово-технічних програм, програм навчання, реабілітації наших військових і так далі. Тобто, як крок, це позитивний крок, але він повноцінно не закриває питання якраз таки членства України до НАТО. Хоча пан Столтенберг, якраз таки після зустрічі міністрів оборони НАТО, він сказав, що Україна буде в євроатлантичній родині, має на це повне право. Тобто він, як генеральний секретар, дав повний посил. Що стосується дискусій в різних столицях держав НАТО, а їх 31 держава, трішки більше 20 держав, вони готові навіть зараз погоджуватись на членство України в НАТО, але є держави, які ще сумніваються і не розуміють, що робити зі статтею 5, в разі, якщо Україна буде оперативно прийнята, наприклад, до закінчення війни. Ну, такі є настрої, йдуть дискусії, і про це ми чули і від президента Латвії. Він дуже так відкрито говорив про те, які дискусії йдуть всередині НАТО з цього питання і так далі. Тут вихід дуже простий. Для України тримати свою позицію, треба розуміти, що найбільші держави НАТО – США, Британія, ну, ви бачили заяву міністра оборони Німеччини. Ви знаєте, Німеччина мене радує останнім часом їхніми заявами. Так, раптом і про арешт Путіна, так. Про членство України в НАТО і так далі. Тобто великі, потужні з економічної точки зору і з точки зору військових можливостей держави, вони підтримують розширення України. Тому ми не одні в цій історії. У нас є партнери всередині НАТО, які можуть якраз таки переконувати інших партнерів приймати позитивні рішення для України. І головне, що трапилось за останні півтори року. Тепер не ми розповідаємо
про необхідність нашої безпекової єдності, а вони нарешті побачили взаємопов'язаність наших безпек. І в 21-му році, наприкінці 21-го року, рашисти поставили ультиматум Байдену повернути кордони НАТО до 97-го року, а відповідно це означає, що рашисти є з головною загрозою спільною, як для України, так і для НАТО. І Україна сьогодні фактично виконує функцію першої лінії оборони для безпеки НАТО. Тому в них є це розуміння, і тому вони готові вкладатись і в економіку, і в військово-технічне співробітництво, і максимально сприяти тому, щоб Україна перемогла в цій війні. Тому що, якби, не дай Бог, що сталося б з нашою державою, наступні були вони. Тобто пропагандисти, розумієте, ми справедливо вважаємо рашистських пропагандистів хворими людьми, тому що в сучасному світі бажати комусь смерті або просто кричати так, когось вбивати, просто, вбивати, ну це неадекватно. Тобто є багато занять, як самореалізувати в цьому житті, аніж просто когось вбивати. Без причини, тим паче, що ми ніколи не нападали на Російську Федерацію. Більш того, історична незалежна Україна ніколи не проводила на доктринальному рівні антиросійську політику, в чому нас постійно звинувачували. Тобто їхня війна проти нас є в корені несправедливою і реалізацією лише імперських амбіцій. І до чого я це все веду? Що вони ж не просто так закидали своєму електорату удари по Польщі, удари по Балтії, удари по Великій Британії. Тобто з одного боку вони і електорат підкормлюють цим, а з іншого боку це теж моніторять іноземні посольства, міжнародні організації по типу НАТО в тому числі, і відповідним чином вони реагують. Чому, якщо ці заяви, наприклад, офіційних осіб Російської Федерації або пропагандистів не серйозні, чому НАТО сьогодні підготувало 300 тисяч військових у найбільш потужній готовності? Тобто, однозначно, це все враховується. Тому рашисти сьогодні – це спільна загроза, і іншого шляху у НАТО і України, як об'єднатися, просто немає. Остання зустріч в форматі «Рамштайн», за словами президента України, була результативною. А на яку підтримку ми розраховуємо найближчим часом? Ну і що має дати нам перевагу на фронті, як вважаєте? Однозначно, це авіаційна коаліція або коаліція літаків, F-16, як завгодно. Різна термінологія гуляє якраз таки. Але суть одна. Нам потрібні F-16. Чим швидше вони передадуть, тим швидше і ефективнішим будуть військові дії наших героїчних сил оборони і безпеки. І я думаю, що просування в цьому напрямку однозначно є, навіть по тих мінімальних, скажімо, публічних релізах, які є в медіа від офіційних осіб і з боку Пентагону, з боку представників Нідерландів, Данії і так далі, Великобританії. Я думаю, що процес розморозився, тому поступово ми прийдемо якраз таки к позитивному вирішенню цього питання. Які терміни нам знадобляться і чи є цей час у нас, на ваш погляд? Ну, в ідеалі, я вам так скажу, це більше моя позиція як громадянина, не як експерта. Україну треба було підтримувати до 24 лютого. Ну, давайте відверто скажемо, а не гратись, а не з 14 року нав'язувати на мінські домовленості. Треба було реагувати ще на Грузію 2008 року, якщо так. Ну, якщо взагалі розпочати, то треба було душити рашистів 92-му. 92-го, так. Абсолютно. Так. Ось. Тому цей час він упущений, тому зараз все, що робиться, це потрібно було нам на вчора. Ось така є терміновість і літаків, і боєприпасів, і важкої техніки. Нехай дають чим більше, тим швидше і тим краще. Ну, а все ж таки, з чим, на вашу думку, пов'язана ця інерційність, інерція західних лідерів, наших партнерів? От, ну, ви ж бачили, не одразу, так? Поступово, навіть формат «Рамштайн» – це еволюція певна. З чим це пов'язано? Чого вони, ну не знаю, застерігалися, побоювалися? Давайте знову ж таки, як громадяни скажемо. Так. Не як експерти. Так. Були настрої в європейських столицях, які не вірили, що Україна вистоїть. Ну, згадайте 24 лютого, інформаційний потік, 25 лютого, 26-го. Рамштайн вже був після того, Або коли президенту сказали, що вам треба евакуюватися, а він не поїхав. Ну, тобто це ж все було, це ж реальні історичні факти. Коли Україна вистояла, сили оборони і безпеки показали, що вони будуть битися з ворогом, будуть стояти за свою державу, народ включився, волонтерський рух, Україна почала боротись повноцінно. Тоді зрозуміли, що, ну, треба. Ну, і зрештою, буквально у нас залишається, там, напевно, хвилини-дві, я думаю. Як вважаєте,
Що нам дасть Вільнюсський саміт у липні? Я думаю, що концепція Ради буде реалізована. Навіть, я думаю, що переконають держави, які сумніваються щодо зафіксування якраз таких гарантій безпеки, конкретних військово-технічних гарантій. Не просто як в Будапештському меморандумі. Якщо що, давайте зберемось і поговоримо. Ось про що був Будапештський меморандум. Там була прописана функція, якщо є зазіхання на територіальну цілісність, всі сідають за стіл перемовин безпеки, і все. Тут, я думаю, можуть бути зазначені конкретні військово-технічні аспекти, і має бути зафіксована якраз таки гарантія членства України в НАТО з певною умовою або в певному проміжутку часу, але ця деталізація – це велика перемога політична. Я розумію, що зараз, принаймні, по тому, що є в інформаційному полі, все зводиться до двох варіантів. Або вступ, але не зараз, або якийсь, як би це сказати, проміжний формат. Більшою мірою Рада є проміжним форматом. Тобто, хлопці, ви з нами, ось так. Вам всі наші структури, ви з нами приймаєте рішення, а формалізуємо після перемоги. Тобто, зараз ось ця концепція залучення неформального з формальним продовженням перемагає. Пане Антоне, вам дуже дякую. Ми будемо всі чекати, всі вже чекаємо 12 липня і будемо дивитися на те, що отримаємо від цього. Я дуже вам дякую за розмову. Прояснили деякі моменти. Це Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем у нас сьогодні в студії. Дякую вам.